Із філії Лувру в Об'єднаних Арабських Еміратах зникла найдорожча картина світу. Йдеться про полотно Леонардо да Вінчі «Спаситель світу». У 2017-му воно пішло з молотка майже за півмільярда доларів. За даними низки джерел, його купив саудівський принц. Показати картину загалу обіцяло у вересні в Еміратах. Однак із незрозумілих причин виставку відклали на невизначений термін. І ось тепер з'ясувалося, що працівники музею в Абу-Дабі просто не мають інформацію про місце перебування полотна. Де воно, не змогли відповісти і в празькому Луврі.